Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Повінь на Мандриківському узвозі. Місцевих мешканців затопило через забиті ливнівки. Більше 100 кущів, квіти та дерева на місці колишньої пустки. Жителька Перемоги 13 років упорядковує зелену зону. Виставка у балетній залі. Картини художниці Аліни Гаєвої 2 тижні надихатимуть танцівниць у Дніпрі. Починаємо випуск з інформації про перебіг пандемії в Україні. Станом на 23 червня в Україні діагностували COVID-19 у 833 людей. Понад чверть із них зареєстрували на Львівщині. За останню добу 23 хворих померли, 314 пацієнтів одужали. За попередню добу загалом було здійснено 19 404 тестування. Із них 9900 досліджень методом ПЛР, а також 9504 дослідження ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків захворювання у Львівській області – 240, Закарпатській області – 103, Рівненській області – 75. Дніпропетровщина не відповідає вимогам наступного етапу послаблення карантину за показниками протиепідемічних заходів. У критеріях зазначена недостатня кількість проведених тестувань на COVID-19 у нашому регіоні. За добу 22 червня на Дніпропетровщині зареєстрували коронавірусну хворобу у 7 людей. ПЛР-тестувань з офіційними даними провели 207. Дніпропетровські правоохоронці кажуть, наша область є українським лідером з карантинних правопорушень. Від початку обмежень поліцейські склали 2342 адміністративні протоколи. Здебільшого притягають до відповідальності юридичних осіб, де штраф передбачений у розмірі від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. За дотриманням карантинних обмежень у магазині чи транспорті мають слідкувати керівники мережі або закладу та перевізники. Також правоохоронці прокоментували масові скупчення людей під час проведення фестивалю «Покоління». Він відбувся у Дніпрі вихідними. Гості заходу не дотримувалися соціальної дистанції та майже всі були без медичних масок. До відповідальності вже притягнули адміністрацію комплексу, на території якого проводили цей захід. Я думаю, що відео бачили всі і розуміли, що там ні про яку ні дистанцію, ні про норми одна особа на 5 квадратів не йшлося, тому саме адміністрація ми тепер будемо притягувати до відповідальності. І таким чином, я думаю, що ми не будемо допускати в подальшому. Я скажу відверто, не один заклад за вихідні внаслідок таких заходів, які вони проводили, буде притягнуто до відповідальності в місті Дніпро. Через карантин зміни чекають і на громадський транспорт Дніпра. Так, із 24 червня на маршрут 146А планують вивезти 6 машин, кожна з яких може перевозити від 60 до 80 пасажирів. Такі зміни обіцяють міські чиновники і на інших маршрутах. Планують транспорт середньої міськості до 23 пасажирів замінити великими автобусами. Все для того, щоб мати змогу за один раз перевозити більше пасажирів. Адже відповідно до карантинних правил у громадський транспорт водій може брати лише пасажирів на місця для сидіння в масках та рукавичках. Планується вихід на кільцевий маршрут номер 146А автобусів першого класу. Тобто по маршруту 146Б ми вже бачили це великі автобуси Вольво. Завтрашнього дня поїдуть і по 146А ще додаткові 6 спочатку великих автобусів. Це будуть автобуси Вольво та 2 автобуси Мерседес. І поступово зараз вони проходять покраску ці автобуси. Поступово будуть додаватися ще великі автобуси. Плануємо до кінця літа, щоб їх буде на автобусному маршруті 146А 12 одиниць. Антитерористичні навчання 25 та 26 червня відбудуться у Дніпрі. Про це повідомляє Управління Служби безпеки в області. Це планове навчання на одному з об'єктів критичної інфраструктури міста. Планують залучити спецтехніку. В ці дні у місті можливе тимчасове запровадження особливого режиму переміщення людей і транспортних засобів. СБУ просить громадян зберігати спокій і з розумінням поставитися до таких незручностей та дотримуватися правил особистої безпеки.
Повінь на Мандриківському узвозі. Місцевих мешканців затопило через несправну дощову каналізацію. Повітря та городи більше двох тижнів залиті водою, розповідають постраждалі. Вони багато разів уже зверталися до міської ради Дніпра із проханням звернути увагу на цю проблему, адже вона повторюється щороку. Досі в їхній долі нічого не змінилося, але на очах нашого журналіста відбулася інша метаморфоза. Станіслав Пивонос далі. Останні два тижні мешканці Мандриківського узвозу в Дніпрі потерпають від повені. Дощова каналізація не витримала сильних злив, вода рушила вулицею і затопила кілька помешкань. Місцеві кажуть, таке трапляється не вперше, але цього разу проблема масштабніша. Вода, которая собирается по Карломарсу, она вся стекает сюда. Так как ливневка дальше забита, ей деваться некуда, вырывается люк, и фонтаном вода выходит вот в данном месте. Сейчас эта лужа просто огромная, но когда идет дождь, то она еще больше. Вона з'явилася після першого потужного дощу 12 червня. З того часу людям, аби вийти на набережну чи бодай просто винести сміття, доводиться лізти у стихійну водойму. Мені потрібно було вибросити мусор в цей ящик, от туди, мусорний. Ну і я йшла по воді, по теку. Ось це от все було розворочено, ось це було піднято, і відсюди фонтаном все виливалося. Вода й досі тримає в полоні кілька дворів. Один із таких належить пані Марині. Постраждала каже, затопило навіть її авто. Два відра води муж вичерпав з цієї машини. Добратися невозможно вдома, тому що все затоплено. Ребенка переносимо на руках, тому що якщо у нас по коліна води, то у 7-літнього дитини це вище пояса. Вода до сих пор стоїть, ще не ушла. Ба більше, минулими вихідними вода знову вирвалася через закладений люк. Ну от у нас нічого не міняється. Мешканці спробували прискорити вирішення цієї проблеми. Спочатку звернулися на гарячу лінію міської ради, але їхні заяви довгий час залишали на розгляд. Потім напряму зателефонували диспетчеру КП «Гідроспоруди Дніпра». Справа наче зрушила з місця. Приехали люди, которые приступили к работе спустя только 3 недели после моих обращений. К работе они приступили в прошлый понедельник. Но поработав 4 дня, в пятницу их уже не было, и вчера они поработали до обеда. Меня смущает то, что мои заявки числятся выполненными на всех сайтах, и, хотя это неправда, работы только начались. Неподалік і справді працювали комунальники, тож ми вирішили розпитати їх про стан ливнівок і в чому причина затоплення. Але раптом вони перетворилися на водіїв. Три машини, три водії. Так а чому тут тільки робітники? От'їхали, я живу. Ще за обід. Ще за обід. Є водну, отримали і уїхали. По свої задання. У нас свої, у нас обідчас. Так а що вам треба знати? Ну, працюємо, скоро буде зроблено. Коли? Сьогодні. Хай там як, але напівробітники, напівводії своє слово сказали. «Дев'ятий канал» прослідкує за його дотриманням. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини «Дев'ятого каналу». Непогода завдала клопоту і мешканцям будинку на проспекті Богдана Хмельницького, 30А. Там води налило так багато, що вона затопила вхід до під'їзду. «Дев'ятий канал» розповідав цю історію раніше, і тоді вона була без відповіді міської ради. Ми надіслали запит і отримали відповідь від комунального підприємства «Гідроспоруди». Вона вкрай коротка. Цитую. «Зливова мережа відсутня, проєкт водовідведення по даній ділянці не розроблявся. Кінець». Цитати. Те ж саме нам повідомили і місцеві мешканці. Вони мають такі ж офіційні відповіді від міських чиновників. В запиті було ще одне питання – як діяти мешканцям, щоб роботи в їхньому будинку таки розпочалися. Але цю частину запиту КП «Гідроспоруди» проігнорувало. Громадська рада при Дніпропетровській обласній раді нагородила двох видатних спортсменів регіону – Сергія Назаренка та Ярославу Магучих. Сергій – колишній півзахисник футбольного клубу «Дніпро», наразі тренер молодіжної команди клубу. Ярослава – срібна призерка дорослого чемпіонату світу у стрибках у висоту. Спортсменам вручили ордени за відданість Дніпропетровській землі. І Ярослава, і Сергій зауважили – приємно, що їхні досягнення цінують на батьківщині. Дніпро – моє рідне місто, тому нікуди не хочу приїжджати і виступати за іншу область, тому дуже хочу дати, що я виступаю саме за Дніпропетровську область.
На місці пустирища – зелений сквер. Дніпрянка Людмила Кокул 13 років прикрашає рослинами територію поблизу одного з будинків на вулиці Петра Дорошенка. Більше того, заохотила до справи сусідів. Спочатку вирішила посадити дерева, потім зробити клумби, а тепер там десятки різноманітних рослин, за якими щодня доглядають уже місцеві жителі. У громадському сквері побувала і наша знімальна група. Дніпрянка Людмила Кокул ніколи не мала справу з квітникарством, а тепер доглядає за рослинами щодня. На місці колишньої пустки вирішила посадити кілька дерев. Кусочок землі перевращався в убиту землю, заїжджену машинами. Ну, захотіла, щоб краще, пусть ростуть дерев'я, зелень. Спочатку навіть друзі, близькі не вірили, що це реально, що на місці пустиря щось може случиться, ну, потихонечку. Тепер тут більше 100 кущів, понад 30 дерев і різноманітні квіти. Більшість із них пані Людмила придбала за свій кошт і висадила власноруч. Зараз діти бігають тут круги, якщо ви побачите круги. Діти бігають, називають цвіточний лабіринт. Эту территорию, ну, как бы самим приятно, во-первых, дышать легче, и ну, людям нравится, все идут, там благодарят, как бы. Пані Людмила ділиться. Час від часу трапляються крадіжки. Люди викопують цікаві рослини та висаджують на своїх садибах. Проте рослин у сквері не меншає. Принцип такий: украли на те ж місце, посаді заново. І коли-небудь це случиться, що люди все-таки поймуть, що краще красиво, ніж заброшена територія. Від розмаїття рослин у сквері розбігаються очі. Мешканці кажуть, місцина тепер – острівець спокою у великому місті. А літом тут просто буять будуть флокси, лаконоси, летние хризантемы, очень много растений. А это вот почвопокровное растение, дюшене, называется, с красными ягодами. Они съедобные, но безвкусные. И самая красота – это березы. 10 берез, березовая роща. Как бы все приходят здесь отдыхать. Щовечора пані Людмила доглядає за деревами, поливає квіти та прибирає бур'яни. На допомогу приходять сусіди, що надихнулися красою. Я побачила, от мої старші колеги вже дуже давно цим займаються, і я вирішила, що, ну, чому б і ні, ми можемо зробити наш двір краще, чище, красивіше. Квітникарство неабияк зблизило сусідів, кажуть місцеві. Доглядають за рослинами, а заодно спілкуються, діляться думками та планами. А в планах – розширення саду. Ще більше вічнозелених і квітучих рослин. Створюючи сад, це люди підтверджують тим, що вони хочуть бачити майбутнє своє. Тому ми хочемо бачити в майбутньому красоту свого двору, міста, щастя людей. Тому що ми реально виходимо, ми тут всі довольні, спілкуємося, щасливі. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Картини у балетній залі. Один із перших вернісажів у Дніпрі в період послаблення карантину відбувся в балетній студії. Організатори дотрималися необхідних правил безпеки, гостей було небагато, соціальну дистанцію зберігали, а позитивні емоції – як додатковий захист від будь-якої інфекції. Живопис і графіку показала відома художниця Аліна Гаєва, що зараз мешкає в Києві. Виставка графіки та живопису Аліни Гаєвої студії «Балетера» – результат певних хитрощів власниці. Людмила захотіла придбати одну із картин художниці, але вирішила не обмежуватися прагматичним підходом. Обговорила із авторкою «Близько обом» тему жіночності в мистецтві і домовилася про вернісаж. Я Алине написала, давай ты не просто привезешь эту работу, а мы сделаем такую интересную выставку, потому что на самом деле в студии «Балетера» мы очень часто проводим какие-то или выставки, или приглашаем каких-то молодых художников. То есть мне вот хотелось, чтобы это пространство, оно так обрастало какими-то творческими встречами. Она привезла все свои работы, всю коллекцию. Но оказалось, что именно эта работа уже к этому моменту была продана.
Художницю не зупиняє те, що її картини на два тижні стали фоном для хореографічних занять і фізичних вправ. Розширяти свою аудиторію в такий спосіб – цікавий для Аліни досвід. А питання в тому, щоб між цих всіх людей, можливо, випадкових, да, знайдуться просто люди, які теж фанати живопису, як і я. До речі, перші гості виставки від об'єднання двох мистецтв теж передбачають хороший результат. Только что говорили, вот люди, да, там махают ногами, какие-то движения делают, типа занимаются какой-то своей обыденной жизнью, которая вроде бы как бы к живописи не имеет никакого отношения. Но мне почему-то в этот момент пришла мысль, что, в принципе, когда люди чем-то занимаются своей обыденной жизнью и что-то им новое привносят, то это тоже становится вот частью какой-то как бы обыденности. Может быть, звучит и плохо, но, в принципе, привнести в нашу обыденную жизнь больше какой-то живописи, это, мне кажется, очень даже приятно, интересно во всех отношениях. А глибше про картини Аліни Гайвої та її роздуми над сучасною жіночністю в програмі «Культурне меню» трохи згодом. Ольга Владимірова, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі погода та актуальне інтерв'ю про те, як в літню спеку правильно харчуватися та почувати себе добре. Гостя моєї колеги Олени Кальянової – сімейний дієтолог Ксенія Фощій. У бесіді пролунало багато корисних порад. Не пропустіть. Я ж дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.